Вода лікує, очищує і зцілює. Ще з часів Київської Русі люди вірили, що саме на водохрещі хворі можуть одужати під час купання, а здорові отримають сили на весь рік. Традиційні водохресні купання серед українців поширились у 20 столітті. Відтоді кожного 19 січня біля водойм збираються тисячі охочих відродитися. А роблять це зачасту занурюючись в ополонку. Водохреще хоч і вібрало в себе багато язичницьких і християнських обрядів, проте зараз це не релігійне свято, а день для об'єднання з рідними та наслідування народних традицій, кажуть у церкві. Що дає людям зимове купання та як підготуватися до моржування на водохреще, якщо ви все-таки наважились, дивіться далі. У свій третій десяток охрестився Син Божий. Так і з'явилось водохреща. Після освячення Ісуса Христа всі віряни почали приходити до річки Йордан, щоб залишити у воді гріхи. Пані Галина занурюється в ополонку кожного водохреща вже 6 років поспіль. Каже, для неї це як перезавантаження всього організму. Це було дуже холодно, дуже страшно. І коли вийшли назовні із води, це було неймовірно. Це мурашки по шкірі, це тепло. Це дивишся на людей і дивуєшся, чому вони всі одягнені, а тобі тепло. Хто хоче перевірити себе, чи в мене настільки вистачить сміливості, щоб перебороти десь себе, то це найкращий спосіб для перевірки. На перший погляд, скупатись в ополонці, що може бути простішим. Однак відсутність підготовки загрожує серйозними хворобами, кажуть медики. Саме новачки нерідко потрапляють до лікарні то з переохолодженням, то із загостренням хронічних хвороб, то з вірусними інфекціями на фоні зниженого імунітету. Пірнати у воду категорично заборонено вагітним жінкам, літнім людям та малим дітям. Моржування, звісно, це один із варіантів закалювання дітей, але до цього процесу треба підходити дуже постепенно і знижувати температуру води, яку дитина обливається, або ополаскується плавно. І одномоментно в один день прийняти рішення, що дитина має окунутися в ледяну прорубь, я думаю, що це не зовсім правильне рішення. Найбільш небезпечним водохресне занурення стає для людей із хворобами серця та легенів. Хворі судини можуть не витримати спазму, який спричиняє крижана вода, а бронхіт, астма та інші захворювання дихальних шляхів здатні проявитися просто під час занурення. І через різкий перепад температур може навіть зупинитися дихання. Для органів дихання будь-яке переохлаждення є стресом і не є позитивним. Тому я би не рекомендувала людям, перенесшим ковід, особливо сроком менше 12 місяців, да? Такі експерименти над собою проводити. Важливо не вживати алкоголь перед зануренням, кажуть лікарі, адже спиртні напої знижують відчуття холоду. А якщо температура тіла падає до 31 градусу, людину вже не врятувати, навіть молитвою. Якщо вже говорити про релігійну складову, то до церкви водохресне купання майже не має ніякого відношення. У нас часто стирається межа між народними звичаями та духовними, кажуть священники. С любой большой праздник человек может провести, приближаясь к Богу, а может, находясь от него на такой же дистанции, на которой и был. Всем, кто собирается прийти вот искупаться, потому что так положено и вообще красота, дополните вот ваш подвиг такой телесный, дополните для вас подвигом духовным. За звичаєм віряни у воду занурюються тричі. При цьому хрестяться і вимовляють в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для купання часто шиють довгі сорочки. 5 років тому вперше стрибнула в ополонку у вишиванці Анна Лисковець. Це було страшно, це було дуже-дуже холодно, але це було дуже хороше відчуття після. Для нас це дає більшу впевненості в тому, що ми не будемо боліти. Це добре для здоров'я, це добре повищає імунітет наш в течі всього року і, мы чувствуем себя прекрасно. Мы стараемся купаться там, где есть пункты обогрева, там, где есть много людей, там, где есть врачи. Пірнатимуть жінки в ополонку і цьогоріч великою сім'єю. У Дніпрі для водохресного купання облаштують 4 місця. У парках Сагайдак та Придніпровський, на Монастирському острові та на озері, що на Червоному камені. Всі локації будуть обладнані палатками для обігріву. Тут чергуватимуть лікарі та рятувальники. Проте пірнати в ополонку на водохреща не обов'язково. Змиває гріхи і будь-яка освячена вода. Лада Донець, Сергій Макаров, Костянтин Комих, Максим Іщиряков, Open News, телеканал «Відкритий».